Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Усім привіт, мене звуть Марія, і сьогодні я вам зачитаю погоду на 28 червня. У Тернополі 28 червня хмарна погода буде триматися до самого вечора. У день і ввечері буде йти дрібний дощ. Температура повітря в день плюс 18-20 градусів, а вночі 14-16 градусів тепла. На Тернопільщині 28 червня хмарна погода протримається увесь день. Вдень розпочнеться дрібний дощ, а ввечері йому на зміну прийде дощ із грозою. Температура повітря в день плюс 15-19 градусів, а вночі 13-16 градусів тепла. Передаю вітання усім своїм родичам та бажаю гарного настрою всім тернополянам. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.